У Києві пройшов національний чемпіонат з тхеквондо серед дюша шкіл вищої спортивної майстерності та спортивних клубів. Кривий Ріг представляли вихованці 10-ї спортивної школи. Звання найкращих у своїх вагових категоріях виборювали 8 спортсменів. Для трьох із них ці спроби стали успішними. Серед юніорів у ваговій категорії 68 кілограмів перемогу святкувала наша Олена Шклярук. Своє золото вона здобула у фіналі з харків'янкою. Фінал був дуже складний, так як девочка была выше меня на голову. У меня был разрыв 6 баллов. На последних секундах я выбила 6 баллов. Осталось 5 секунд. И я выкидываю ногу, она на нее натыкается. И у нас становится счет 15-18. И раунд заканчивается. И так вот я держала победу. Ще одне золото у Катерини Тітієвської. За словами спортсменки, серйозний спротив вона зустріла тільки у півфінальному двобої. У фіналі було вже легше. Счет був 10-1 в мою пользу. Вона балів ніяких не вибила. Гамджом тільки у неї один бал. З ней взагалі було дуже легко. Тож не составило труда її виграти. Ще одна нагорода – бронзова у Артема Нестеренка. Був складний суперник, пропустив удар в голову. Зато в бою за третє місце зібрався і виграв. Це один із самих удачних наших чемпіонатів України. Дівчинки вперше стали чемпіонками України. Для мене це бальзам на душу. Вот. А по остальним ребятам, звісно, завжди хочеться більшого. Якщо карантин не стане на заваді, криворізькі тхеквондисти виступлять у ці вихідні в Сумах на командному чемпіонаті України. У грудні на спортсменів чекає подорож до Болгарії. Там відбудеться міжнародний турнір з тхеквондо серед юніорів. Ігор Кононенко, Валерія Косигіна. Цей день спорт.